нас нема для цього інфраструктури, скажімо так. Ну, деякі випадки були. Травмування, і травмували, збивали людей, і травмувалися самі, хоч там ліміт поставили на швидкість, да, але все одно. Ну, я не проти. Велики, самокати, сама хочу собі придбати. Частично я підтримую. Головне, щоб це регламентувалось правильно по закону, по всім адміністративним і кримінальним відповідальностям. Тобто для того, щоб у нас не просто там якісь хабарі, як у нас обычно на дорогах собирають поліція, вот, а для того, щоб у нас, як говориться, дійсно був якийсь закон, к которым будут не только люди, которые катаются на самокатах, но и те, которые будут, например, штрафовать, чтобы они штрафовали по делу. Вот это я еду первый раз. Но уже за свою короткую поездку от Терещенковской я могу сказать, что это довольно проблематично. Я поскольку за рулем езжу, вот, я сейчас за рулем еду, как раз в смысле за ним забрать. Здесь нет достаточно, ну, например, поворотники. Поднимать руку на этой штуке нереально. Если ты поднимешь, ты полетишь. Ну, я или я так плохо езжу, я не знаю, что-то из этого. То есть индикатор поворотников здесь нет. Ну, вот это, наверное, стопы, я не знаю, они как бы... Ну, они горят, но с учетом, что машины довольно высокие в большинстве, я бы этого не видела. Плюс движение довольно хаотично. Непредсказуемо, и все-таки люди, которые на них ездят, это не водители, это пешеходы, которые привыкли, что ничего страшного, я влево-вправо, и типа нормально. Объеду, нету, ну типа привычки мыслить, кто по какой полосе едет, что нельзя справа обгонять, ну вот этих, короче, всех вещей. Вот, поэтому я бы не стала. Это, они и так ездят, они мешают, вы мешаете. Ну, відносно, якщо передвигаються по дорозі, то прирівняти їх як до велосипеда, напевно, варто все-таки, тому що вони являються учасниками дорожнього руху, і це потрібно, тому що багато хто не знає, як себе вести на дорозі, і вони створюють аварійні ситуації, які можуть привести до серйозних аварій автомобілів. А, ну, знову ж це потрібно регулювати правильним законодавством, а не ідіотськими реформами нашої нової команди, які зараз приведуть, що навіть тут по, ну, по площадкам потрібно передвигатись по якимось правилам і так далі. Я думаю, що на дорогах, на велосипедних доріжках – так. А в плані парків, то я не думаю, тим більше тут не набереш такої швидкості, щоб створити якусь ситуацію. Я вас немного зараз тут обіскуражу, я просто турист, я з Білорусі, але у нас точно така ж ситуація. Люди ездят, очень много аварий часто стало. Ну, конечно, нужно шлем как-то себя сигнализировать, скорость меньше делать, потому что прыгать это не в сторону, но такое себе. Ми вважаємо це правильно, вірно, тому що вони на скорості, на швидкості їздять, і так як ходять люди, люди буває не встигнуть відступити. І... По-перше, якісь права ж на це будуть, і якби не кожен зможе сісти поїхати. Там, де люди ходять і де вони їздять, це дуже небезпечно, тому що от реально я також шла, певно, чуть не збили людину. Ну це є таке. Тобто, або спеціальну частину для цього потрібно проїжджу якусь встановлювати для самокатів, ну, там, де люди ходять. Ну, можливо, тому що ми рухаємося вперед і сучасні тенденції кажуть, що, бачите, особливо в великих містах затори і так електросамокати, електротранспорт такий, скажімо так, мобільний, більш мобільний і можна швидше добратися до свого місця. Ну, так, да, можливо, в таких зонах відпочинку вони, ну, лишні, скажімо так. Негативно. Чому? Тому що, на моє мнение, машина – це... Ездят по дорогам общего пользования, а на машине ты не поедешь вот по парку. Ну, как бы это такое более на расслабоне ты можешь поехать. Ну, як от регулювати рух, коли, наприклад, вам хочеться там розігнатися, і люди повільно ходять? Ну, как бы тут зависит все от ситуации, от людей и от водителя данного транспортного средства. Как бы везде, как бы, должны соблюдать все. Если на мосту есть велодорожка, значит, мы должны ехать где? Правильно, по велодорожке, в принципе. А люди зачем там будут идти, если есть свободные места?